із секретів збування мрій – візуалізувати бажане, намагаючись не тільки уявити його, а й максимально відчути в усіх деталях. Моя мрія – побувати в Парижі у мене на робочому столі. Розпитати про новорічні мрії я вирішила і в колег. Фахівчиня діджиталу Ірина Терлюк має власний альбом «Мрій», куди вписує бажання, візуалізуючи їх вирізками із газет та журналів. Вона переконана, випадкове фото допомогло здійснитися її мрії про подорож Європою. Це було європейське містечко, я не знала, що це за місто, я його вклеїла і закрила цей альбом. Згодом, каже Ірина, вона забула про це, а через деякий час знову дістала з шухляди свій альбом і зрозуміла, її мрія здійснилася. Я впізнала на цій картинці місто Дрезден. І це не просто фотографія того самого міста, а фотографія того місця, де я стояла і фотографувалася. Фахівець з діджиталу Богдан Буденчук під Новий рік намріяв побачити море. Цього року здійснилась моя мрія. Я не планував побувати на морі, але мій друг із гуртом «Новим нікудинь» запропонував поїхати на один день всього на море. Це, напевно, була найкраща афера і найкраща поїздка, адже вона була незапланованою. Перший похід у Карпати, написаний камінь – ще одна здійснена мрія Богдана. А загадане підбій курантів бажання телеоператорки Марти Журавель стало для неї доленосним. Загадала бажання знайти свою другу половинку, з якою мені буде дуже комфортно в парі, і щоб ці стосунки були дуже такими успішними для нас двох. І буквально вже через півроку я прийшла на роботу на Суспільний, тут познайомилася з своєю другою половинкою, з якою ми досі разом. Цьогоріч, каже Марта, вони святкуватимуть Новий рік разом, а майбутня мрія – спільна подорож до далеких країн. Поділившись своїми мріями з вами, ми віримо, що вони обов'язково збудуться.